Шалені космічні кошти. При стипендії 800 я взяв 1200 гривень. То і чоловіки, і жінки, і від напевно 23 до десь 40 років. Тобто, то все, все питання часу. Будь-яка людина будь що може, я вважаю, розібратися, тільки комусь на це потрібно менше часу, комусь на це більше. В минулому році до війни давали преміум абонементи А зараз звичайні, і я ходжу в звичайний зал. По-своєму подкаст. Усім привіт, це по своєму подкаст. Я Аліна, і віднедавна у нас з'явилася нова рубрика по своєму бізнес, в якій ми будемо говорити про фінанси, інвестиції, світ IT простою, зрозумілою мовою з крутими експертами, які будуть до нас приходити у гості. І сьогодні будемо розбиратись із світом IT. Цей випуск став можливим завдяки нашому партнеру, платіжній платформі Пайонір. І сьогодні у нас у гостях. Айтівець, людина, яка працювала у різних айті-компаніях, зараз він працює в продуктовій компанії Плейтіка і викладає курс в it школі Дмитро Наумчук. Привіт, привіт, дім. Сьогодні ми будемо говорити про IT, і я сподіваюся, що ти допоможеш нам або зруйнувати всі ці стереотипи і упередження, які існують, або навпаки, підтвердити. І особливо хочеться, щоб цей випуск став зрозумілим тим людям, які єдине, що там уявляють собі про IT, це те, що якщо ти... Заходиш в цей світ, то ти одразу заробляєш якісь просто шалені космічні кошти. Кілобакси. Так кажуть, так кажуть у світі. Чи заробляють IT в ці кілобакси? Будемо сьогодні дізнаватись. Розкажи, як почався твій шлях в IT? Ти почув, побачив чи теж почув що там багато грошей і вирішив, що ти хочеш стати мільйонером? Я почув, побачив. Мій шлях почався достатньо банально. Я навчався і навчаюся в технічному університеті. Вінницькому політехнічному, Вінницькому національному технічному університеті на кафедрі комп'ютерних систем управління. Ти хочеш передати їм просто привіт зараз? Е, ну, так. Да. Так, так, так. Хотілося б передати, тому що ну, це початок мого шляху. Е, там, в принципі, я вивчав якісь базові речі, які взагалі про комп'ютеризацію. про... Ну, в мене не чисто е, спеціальність програміста. Моя спеціальність це автоматизація великих підприємств, то в ідеалі я маю робити заводи однієї людини, як у Китаї. Але. Не склалося. Не склалося ні, хотілося. Кілобаксів. Кілобаксів. Ні, насправді мені здається, що якби у нас були більше можливостей для заводів однієї людини. Це ці люди, ці спеціалісти взагалі також заробляють. Як ти перейшов із заводу однієї людини, або, може, змінив свою мрію, або кар'єрний шлях до Айтівця, в айті компанії Все банально. Я захотів грошей трошки. Угу. Скільки на було курсі? років? Ну, це я навчався на третьому курсі, десь 20, 20, напевно, років, плюс-мінус. Ось, і мене знайомий у Патріон був якийсь інтернет-магазин, інтернет-магазин Apple техніки, не, не якийсь конкретний. Ось. І ми з товаришем йому визвали його писати. Ми його написали, там дуже багато є підводних блоків, Якихось таких Camus. незрозумілих, да, незрозумілих моментів, і якби той магазин так і не запустився. Потім я писав іншу версію магазину, вона запустилась. Десь там рік він покрутився, але вони зрозуміли, що їх локальний бізнес їм краще працює, чим їх IT бізнес, так би мовити, тобто інтернет-магазин. І тому е вони закрились, але це вже не моя історія. Моя історія була реалізувати, щоб воно працювало, і воно працювало. Ось, і потім після цього я якісь ще декілька, типу, якихось сайтів знайшов комусь там написати локально з міста, де я народився. Ось, і потім. Замовлення ці закінчились, я вирішив, що хочеться далі кудись вже йти, тому що ну я відчув цей запах кілобаксів. Е, ось а яка зарплата, наприклад, от якщо ти на третьому курсі, ти робиш якийсь сайт, знаходиш замовника. Про які суми йдеться? От яку суму ти запропосив там за свою першу роботу? Ну враховуючи, що в мене там в той момент була стипендія плюс-мінус 40 доларів, якщо ми кажемо в доларах. А То я запросив якісь цифри, які ну, зводили мене з розуму, типу там 300 доларів. Wow. Вот. І два місяці я писав цей сайт, і це ще ми на двох. Ну, тобто по 150, як то кажуть, на брата. Uh -huh. Ось. І, а потім я взяв один сайт, який я написав за в 5, і при стипендії 800 я взяв 1200 гривень. Ну, я думаю, що ти відчував тоді ну, своє я, життя максимально. Я, я думав вже ну, все, батьки вже десь ну, думаю. вони нічого не розуміють в цьому житті вже. <рес> Слухай, давай розберемося із тим, що взагалі таке it компанія Як би це не звучало? Тому що, коли людина каже, от я би хотів працювати в it компанії що це значить? Ну, IT-сегмент він дуже такий достатньо широкий. Взагалі будь які компанії, які, так би мовити, в інтернеті. Це можна сказати, що IT, тобто в теорії ви можете там замовити собі якийсь інтернет-магазин на якомусь конструкторі, і говорити, що ви it компанія Ну, Взагалі, якщо ми кажемо про прям повноцінну IT-компанію, це тобто є якась компанія, яка ну, якась група людей, які працюють там, і вони роблять якийсь продукт, який в кінці ну, цей продукт він. Він не обов'язково там є в інтернеті, тобто це може бути якийсь додаток, який працює там лише на якомусь девайсі, а може бути взагалі якийсь хардвер рішення. Тобто, там, наприклад, ну, якщо там Ajax, от відомо всім, тобто вони якісь такі електронні, електронні штучки роблять такі примочки, тобто якісь девайси роблять і так далі. О, це також ІТ. Це теж іт компанія Це також ІТ-компанія, так. Тобто це дуже широка штука. Ви можете бути ну, студії є. Які студії веб дизайну це теж глобальна it компанія виробити? Просто компанії, які роблять малесенькі сайти. Ну це також типу it компанія. Ось дивись, у мене є друзі. Я знаю, що ті, які працюють у сфері IT, і для них супер важливо підкреслити, якщо вони працюють в продуктовій it компанії, що вони працюють саме в продуктовій it компанії, а не на аутсорсі. Давай пояснимо, в чому відмінність і чому люди так пишаються. Угу. Ну, продуктова IT-компанія це компанія, яка, як би це не звучало, робить свій продукт. А, аутсорсингова компанія. Продукт це що може бути? Це там це ну, от, от, ігри доч... якісь да, або да. це може бути будь-що. Тобто, от, як ми говорили раніше, це от можуть бути от ці от девайси, якісь це можуть бути якісь, наприклад, якийсь месенджер. Yeah. Аутсорс, аутсорс це коли ти є членом якоїсь компанії, тобто ти працюєш на цю компанію, і ця компанія е, робить е, програми на замовлення комусь. Тобто, приходить якийсь клієнт, він займається, наприклад, парасольками умовно. І він вирішує, що йому потрібно він робить розумну парасольку, і йому потрібен якийсь мобільний додаток, що він виводив. В нього все класно виходить зі сторони парасольок. Наприклад, в нього класно виходить розумна парасолька, яка відкривається, якщо йде дощ, але в нього немає додатку, який по блютузу буде казати: дощ почався, і в нього немає людей на це. Тобто, немає людей, які вміють це писати. І в нього є варіант набрати там людей в команду, і це буде далі продуктова компанія, або прийти до когось і сказати: От, я хочу от такий от додаток, який буде працювати з моєю парасолькою. Це дешевше в теорії, тому що якщо ти розумієш, що тобі там умовно за рік потрібно зроблять цей продукт під ключ, і він не буде ніяк змінюватись, ти завжди будеш тільки казати, дощ почався. Ти йдеш в таку компанію аутсорсингу, тобі виділяють групу людей, ти платиш якусь n-суму, і тобі дають фінальний продукт. Ти можеш потім там, до них зв'язуватись за підтримкою якусь, за апдейтами, можеш потім піти в іншу компанію, де буде там дешевші кости, бо тому що тобі там потрібно. Наприклад, просто підтримувати цей продукт, змінювати колір раз в рік, і тобі не потрібна велика компанія. Ну до, до великих компаній, величезних аутсорсингових компаній звертаються навіть величезні продуктові компанії, у яких є величезні ресурси, є величезна кількість людей. Це Але дешевше? Вони, да, вони просто розуміють, що їм можна може бути варіант зібрати цілу команду і підтримувати. Це дуже довгий процес знайти людей, дуже довгий процес їх їм пояснити і так далі, а вони можуть просто звернутися до поменше аутсорсингової компанії. Вона там сама все зробить. Тобто, вони просто приходять, кажуть, от технічне завдання, ми хочемо зробити ось це. Але мені, наприклад, як айтівцю, який хоче робити бабло, вигідніше працювати в продуктовій компанії, я так розумію, тому що там і зарплати будуть вищі, напевно, що умови краще. Ні, не обов'язково. Ще перепрошую, є ще аутстаф. Це коли ти в компанії і тебе як людину можуть умовно продавати в іншу компанію. Тобто, ти можеш як і аутсорс, так і в продукт. Буває, що просто потрібно на якийсь період. От, продукт вирішує, що в них, в принципі, там є команда, все, але їм потрібно там на 3-4 місяці вони розуміють, потрібен розробник. І знову ж таки, шукати людину, от так, от, хайрити, а потім якось її чи звільняти, чи шукати йому роботу це не дуже зручно. А цілий аутсорс, ну їм немає сенсу, їм не вистачає там, умовного одного дизайнера. Це також IT-вець. Ну, наприклад, якщо він в it сегменті працює дизайнером, вони йдуть в аутстаф і кажуть, нам потрібен один дизайнер. Ця компанія називає свій кост, умовно там, суму за час. От ми там хочемо за якусь умовну суму за час, яка там, наприклад, там, 10 доларів. Бо їх дизайнер просто там 5 доларів. І все, вони продають цього дизайнера, беруть собі 10. П'ять собі в карман, п'ять дизайн зручно да. дивись, мені цікава така історія. Минулого випуску до нас у гості приходив представник платіжної платформи Пайонір і ми розбиралися із тим, от як, як виплачують там зарплати, гроші в принципі да, на рахування відбувається. І ми з ним говорили про те, що багато айтівців користуються там умовним пайонір, тому що це зручно. Як ти отримуєш рахування, чи користуєшся ти там такою платіжною платформою? Угу. Е, ні, я не, не користуюсь на даний момент, тому що я працюю напряму з ну, в мене, типу, закордонна компанія, але у нас є вся вся фінустанова, знаходиться в Україні, тому ми вже отримаємо з українського рахунку зарплатню. Тобто, ну я напряму з українськими банками працюю. Ось, але в мене є багато знайомих, які працюють напряму, наприклад, з замовником. Тобто вони працюють напряму або роблять комусь замовлені, як оце, от ми говорили, там, наприклад, аутсорс, вони являються самі собі аутсорс цілою компанією, тобто вони знаходять якісь там на фрілансі, наприклад, там проєкти маленький, і вони можуть його самі покрити. Ось вони використовують платіжні платформу. Ми, і в основному це Pioneer, Ось, ну і або також люди працюють так само в it компаніях, цілих, які працюють для них, окей працювати там віддалено, і вони також використовують платіжну платформу Pioneer. В основному більшість моїх знайомих. А різниця в зарплатах є, наприклад, от в Україні і в американських айтівців. Тому що я знаю, що наші ж айтівці суперсильно цінуються у світі і кажуть, що українці одні з найталановитіших розробників, і наших людей активно там хантять в закордонні компанії. Яка ситуація? Є е, звичайно, різниця в зарплатні, тому що А, податки, Б, в нас, життя. В нас вони високі відносини вже? Ну, це важке питання, чи вони в нас високі чи ні. Але якщо говорити сухими цифрами, вони в нас дуже низькі. Але Однозначно. тобі просто неприємно дасть свої заплати ну, все одно ні, податки. Ну, я не скажу, що це неприємно. Це правильно, повинні платити податки, і це дуже важливо. М Тут нема про що говорити, а на рахунок цифр це таке дуже філософське питання, яке може нас завести в дуже довгу розмову. Цього не варто робити. За годину Але... більше в Америці там it в цю платять, ніж в Україні. Так, більше. Значно. <свист> ну, ну я думаю, значно. Значно більше. Ну важко говорити. Знову ж таки, є проекти, де так само, в принципі. Але ну, в, основному, в основній масі мені здається більше. Якщо ти туди поїдеш, то точно значно там більше. Тому що це ну, ну, зовсім різний рівень життя. Тобто, умовно, якщо ти поїдеш в Нью-Йорк, ну, наш наш сіньор, який там дуже крутий буде в Україні. Йому він в Україні в, в, в Нью-Йорку, ну, йому буде важко вижити. Реально, з тою ж самою Ну, замі Замість там квартири на Печерського він буде походово да, наймати якусь маленьку квартирку. Якщо там вважати, щоб там по да, ми говоримо там крутий сіньор 5 тисяч доларів, да, там, ну, ми не прив'язуємося до мови програмування і так далі. Ну, в Нью-Йорку 5 тисяч доларів, це ж тобі. Це Я правда. Важко. Хотів би ти повчитись, наприклад, в якомусь американському вузі, тому що якщо ти трішки цікавишся або дивишся навіть там фільми, завжди люди, які випустились із MIT або із Стенфорда, знаєш, це люди, які там змінюють світ, або там якісь вивчають унікальний набір предметів на магістратурі, або там PhD закінчують. Є в тебе в голові якась така мрія, чи це, чи це абсолютно неважливо? Я дуже хотів би повчитися, але коли я ну, щоб це була можливість, коли я навчався там ще в школі, ну типу, щоб я розглядав такий варіант і вступив, тому що да, дійсно, це зовсім абсолютно різний рівень навчання, якщо говорити там про Вінницю, Якщо казати про київські вузи і говорити чисто суху комп'ютер сайенс та мовно, ну комп'ютерні якісь науки таку е, технологію, мені здається, що є в Україні декілька вузів і декілька факультетів, які покрадають найгірші знання. Це, е, ну, це не, не якісь прості слова, типу банально, там в нас в Шевченка, от в на кібернетиці, е, є такий міф, що я не пам'ятаю, чи в Гугла, чи Фейсбука. Є лише два HR на Україну і один на цілу Україну, а один на лише на кібернетику Шевченка. Ну тобто це, це вже показник це рівня. рівня да? Тобто Там HR ходять на пари, вони прямо їх там, там кожен рік, майже всі з групи умовно. Їдуть там на... Мають класне життя. Ні, ні, вони, вони пробуються, починаючи там з першого другого курсу, вони пробуються вже проходять типу, перший етап відбору на ці всякі кемпи, типу в гуглі і так далі. Якщо ну, це... ти вступаєш типу в класний університет навіть в Україні, там умовна кида ну, Шевченка гарантована класний да. кар'єрний ну, да, Якщо ти будеш навчатись, навіть не, не в повну ногу, тобто ти не обов'язково все там. ну, Тому що я знаю багато прикладів, коли там не, всі, не все робили. Ну, там. Етику якусь не робили і так далі. Якісь, якісь предмети трошки відходили на інший план. Але так, звичайно, там дуже гарні викладачі є і гарний рівень підготовки. Але в основній масі, так, рівень освіти, мені здається, просто навіть там цікавіше і актуальніше. От те, що я бачу, от те, що мені не вистачало в університеті. Тобто, нам впихували старі технології, нам впихували це просто сухо. Прийшли, відчитали і ушли. Тобто. Uh, я не знаю, я, я, я дивлюся, там, банально, є Гарвардський Computer Science 50 курс. Uh, ну, Це дуже гарний курс, де розбирається взагалі про Computer Science, Що це таке, тобто його можна рік... пройти онлайн? Так, да, да, його можна пройти онлайн безкоштовно. Тобто, на сайті Гарварду чи? Да, так, є, є сайт Гар... Гарварду. Напевно, на курсері якийсь може там теж. Є, є. Якщо я не пам'ятаюся на про Метеус, український ресурс, вони перевели, вони там, я не пам'ятаю, з якогось. 13-го чи з якого року почали перекладати цей курс, тобто там прям цілі задачі. Тобто ти проходишся по всіх базових речах, типу, які тебе чекають в комп'ютерсансу, і там просто суть в тому, що в них є YouTube канал, де вони викладують, вони десь, напевно, 2-3 роки останніх почали заливати ці всі відео на YouTube канал, тобто ти можеш ці лекції навіть подивитися на YouTube, ніяких взагалі проблем немає. Ну, як це інтерактивно робиться, як це все малюється, яка це рівень подачі? В тебе просто величезна лекційна зала, ти приходиш і в тебе кожен рік, наче одна й та сама інформація, плюс-мінус, подається одним тим самим викладачем, тому що там, ну, прям є один амбасадор цього всього. Е, ну, цього І все по-різному. Так, да, і не те, що по-різному, ну вони роблять це все так, що типу, студенти виходять якісь там. Піснями це все пояснюють. Він це все пояснює, якось там з жартами інтерактивно. Він і прямо показує ось тут. От ти можеш цим зробити ось це і ось так використовувати це реально тут. І ти реально, типу, оці всі навіть базові штуки, які він пояснює. Ти реально в роботі можеш використовувати. В мене в університеті, на жаль, більшість, ну там на комп'ютерах теперішніх програми, на яких ми писали, вони не працювали. Тобто, ми ставили спеціально собі старі версії там операційних систем Windows. Щоб запускати програми, на яких нам лабораторні, бо вони ну просто не підтримувались. І ти, ти в такий ти момент думаєш, блін, ну а на мені це? Ти, нам ти не можеш собі в, в юному віці, там, на другому курсі, ти не можеш собі адекватно пояснити, що в теорії якби, це ну, можна також якось потім перекрутити і використовувати. Тому що потім пройшов якийсь певний час, і я це почав розуміти. Але ну на другому курсі я такий, блін, камон. Ну, це сумно. Я теж пам'ятаю, до речі, в школі, коли там а, в американських фільмах ти вже бачиш у дітей айфони, макбуки, якісь ще там історії, а ти ще сидиш і а, ледь там в пайнті малюєш цією мишкою, яка зависає. Ну, це трошки прорізне. Ну, блін, ну я, я, про, я про те, що я реформа теж потрібна. Я військовий в своїй школі в таких людей айфони. Ну, я теж бачила, Я, бачу. я тобі говорю про те, що знаєш, в цей момент, коли ти приходиш вивчати інформатику, ну там для мене інформатика це було в пайнті помалювати. Ну, це дивно, типу, і це точно. Мені здається, що в той момент викладачі не говорили, не говорили про те, наскільки там це важлива професія на те, що ну, про те, що ти можеш там вступити в класний університет, заробляти гроші. Для мене інформатика, це знаєш такий був предмет, який ти приходиш, помалював, закрив аби ну, бо це в основному була. викладають особливо в школі. Це викладають в основному люди, які максимально далекі від цього. Ну вони дуже далекі від АІТ. Реально, ну я кількох бачив, я бачив декількох зі своєї школи, і бачив декілька з інших там Вінницьких шкіл. Ну я ноль випадків бачив, коли це людина, в якої там є 5 хвилин реального досвіду. В ІТ. Реально. І, типу, що, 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 що така людина може тобі пояснити, що вона може тобі показати, які, які приклади? Чому ти тоді не ту ну, не працював? Це ж дуже просто знайти роботу, в принципі, да, якщо в тебе є там розуміння, знання. Не просто розуміння, в тебе знання є на такому рівні, що ти приходиш і комусь пояснюєш. Ну, ти маєш бути умовним експертом тут. І коли ти ніколи не працював в сфері, про яку ти щось розповідаєш, тут якісь питання. Слухай, мені здається, що тому Пейнт. Я, я до цього веду, сорі, що перебив, але тому пейнт, тому що ці люди, вони розуміють: Microsoft, Excel, Paint. Це без негативу абсолютно до дотинує. До речі, ідей. я шкодую, що нас в школі нормально Excel не навчили, і стільки років ти витратив дармо, а тепер доводиться Я думаю, ти розбирати. трошки неуважно слухала або вам погано пояснювали. Зазвичай в школі от Excel непогано пояснюють. В нас Бабуть. дуже погано пояснює. Сорі, ну, ну, я ну, люблю свою це школу, було. але при цьому ну в нас був бачиш в па паєнт в пріоритеті. Ну але це таке. Я думаю, що люди, які зараз там тебе слухають, і вони почули, що на доу для девелопера 5 тисяч доларів там може бути зарплата. Вони такі вау, мені ще роками працювати, наприклад, в моїй індустрії, яка там не є IT. Мені цікаво, які там кар'єрні цілі можуть бути для людини, яка вже 10 років працює в IT. Тобто, яка це вакансія? Архітектор, R&D директор? що це? Що це може бути і наскільки твоя зарплатня там може зрости? За зарплатню я не знаю, тому що в основному такі люди не заповнюють чомусь опросники на доу, Я не знаю, чому. Ми, ми всі з колегами постійно на цей рахунок ну, не подобається. Нам, нам теж хочеться дізнатися, що по ту сторону. Але якщо говорити про кар'єрний, все дуже залежить від того, що ти хочеш робити. Я знаю випадки, коли люди десятками років пишуть код їм по кайфу. Ну, типу. І класно, вони не хочуть далі рухатись, не тому, що вони не амбіційні або ще щось. Ну, я знаю навіть випадки амбіційних людей, які пішли в менеджмент, пішли там, були якимись тім лідами, тих лідами, різними лідами. Там їм прям пропонували щось. Це, далі. Тім літ це людина, яка, наприклад, от є кілька девелоперів, і mm, вона так, да, да. Це, це вже це вже такі перехідна залежить від звичайно. Тобто, це така більш не гуглова система, скажімо так. Але якщо говорити про середньостатистичну it компанію там, Тімлід, да, це людина, яка це може бути чисто менеджерська позиція. Тобто, ти в тебе є якась команда, 10 людей, і ти налагоджуєш там процеси, чисто там, спілкуєшся з цими людьми, дивишся, щоб погода умовна в колективі була гарна, щоб всі там один одному посміхалися щиро і так далі. Ось, є. Е е там, умовні, у нас це називається груп менеджери, є юніт менеджери і так далі. Це коли тім лід по великій кількості таких команд, ось але є тім ліди, які ще трошки прошу Тобто ти собі там менеджеш це все, але ти розумієш, що в тебе там 40% часу ти можеш собі спокійно писати. Це для по... внутрішнього задоволення. Да, так, да, звичайно. Ну, це по-перше, для внутрішнього задоволення. По-друге, от я зараз просто читаю там літературу по саме більше по менеджерським таким. Питанням і вважається гарною практикою, якщо ну, знаходити хоча б якийсь період часу на підтримання себе в формі, так би мовити, тому що так ти набагато краще розумієш. Так тобі легше і налагоджувати процеси, розуміти, як все в команді відбувається. Плюс ти тримаєш собі руку на пульсі в технологічному плані. Умовно, якщо завтра тобі прийде якийсь, що часто буває там джуніор або мідл і буде кричати і рвати рубашку, казати, що це неможливо. То якщо ти тримаєш руку на пульсі і ти там собі щось пишеш постійно і підтримуєш себе в тонусі, ти завжди можеш йому сказати, що це можливо, і а, пояснити, без закачати рукава і сказати дивись і написати це все. Тобто, я вважаю, що це дуже важливо, і це нормально, коли люди не хочуть. Займатися менеджментом, тому що не всі готові витрати умовні соплі для у людей, тому що часто буває так, що тобі приходять тупо поплакатись, а тобі там не подобається хтось нормальний і розуміє багато які речі, а хтось основна в нього проблема, що там е, абонемент спортзалу не преміум купують, і, і, і ну, тим, і ти вже... маєш це серйозно якось розрулювати. Як ти сер для мене просто також дивне питання: серйозно розрулювати, коли до тебе приходить твій з, з команди, хлопець, який дає там. Так собі результати глобально. Ну, типу, всіх влаштовує, але не супер. І він приходить і такий. ну... минулому році до війни давали преміум абонементи, А зараз, звичайні, і я ходжу в звичайний зал. І це не, ну... І, і як ти дивишся на це серйозно? Тому хтось готовий до цього, а хтось просто, ну. Пошле і піде собі далі. тобто, ну, А це погано для менеджера. Тому ти повертаєшся, ти такий, ні, сорі, я не готовий до цього, я буду код писати. Є чисто технічний там, розвиток, тобто, ти, е, ти там девелопер, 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 ти доходиш до якоїсь там. Такої позиції, що ти вже можеш більш абстрактно мислити, вирішувати якісь там технологічні питання, ти можеш трошки якби і людей менеджити, трошки і документацію якусь пописати гарно, щоб це всім було зрозуміло, розписати якісь не просто там якусь задачу, а також глобальну якусь. Ціль там на якийсь там квартал, наприклад, або ще щось. І ти стаєш умовним ті Ну, дивися, якщо людина супер амбіційна, вона готова витирати соплі, пояснювати, що це тимчасово, що абонемент в спортзал не преміум, все пройде, ми переможемо, і все буде значно краще. Ну, наприклад, і вона там через 5 ще років умовних уявляє себе на якійсь там високій позиції. Ти, ти, ти як на це дивишся? Ти амбіційна людина, ти собі ставиш якісь такі цілі, ким ти себе умовно бачиш через 5 років. І ну, знаєш, щоб люди, які зараз дивляться, вони собі розуміли. ну, Якщо вже така, такий рівень зарплати, то що ж далі? Ага. Ну, тут, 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 мені здається, питання не стільки в зарплатні, це дуже важливий от момент переходу. От Мені здається, що в тебе йде. <кій> Гонка за зарплатнею в тебе йде, от поки ти оцей шлях ще проходиш там, трейні джуніор, middle senior. Далі тобі дуже важливо. ну, мені, Для мене, наприклад, я не знаю, думаю, я амбіційний, і я не можу на 100% сказати, чи мені б цікаво було б чисто технічно розвивати, чи якийсь оцей от такий human management уйти. Ось, Тому треба пробувати. Є можливості, є варіанти. Ну і це в принципі пробується і комусь подобається, комусь ні. І повторююсь, я знаю випадки, коли людина була менеджером, менеджером півроку і казала: Ні-ні-ні-ні ніколи. Так". І дійсно потім проходить там 5 років, і він так і ніколи. Він він і і, і як девелопер може в тебе рости зарплатня. Тобто ти можеш бути просто сіньор-девелопером, ти можеш. Переходити в інші компанії, а потім в якийсь момент уходити в якісь умовні стартапи, де в тебе будуть там опціони. Тобто опціони те, що коли компанія, якщо компанія вистрілить, ти станеш там, в тебе будуть просто величезні гроші. Тобто, тебе навіть може бути за там тисячу доларів, хоча ти там можеш на ринку заробляти там в 5-8 разів більше. Але ти розумієш заради чого? Тобто ти ризикуєш, так би мовити, ти пишеш якісь стартап, а він бере там через 10 років вистрілює. І ти собі маєш свої ті фантики, які там хтось тебе сміявся, казав, що ти дурницю займаєшся, а тебе було на рахунку 10 тисяч доларів, які ти склав за цих 10 років, а потім в один день там стало в 150 або в 300 разів більше за один день. Ну там, коли Uber вийшов на IPO, наприклад, там в. Мені здається, в Палуальто, Я не пам'ятаю, по якому саме конкретному району діли, ділились. Але за один день стало більше, чим на 100 людей-мільйонерів. За один день. За один день, так. До речі, треба подивитися, але бачила, що є про історію Убера. Да, треба не вийшов. І, um... і література, там книги, є вискачки, здається, про історію Убера і Airbnb Паралельно розповідається. До речі, хочу попросити, щоб ти залишив нам кілька рекомендацій, наприклад, ти сказав, що ти читаєш літературу там, IT по менеджменту. Можливо, ти ще кілька рекомендацій залишиш для людей. Прямо ми під нашим відео залишимо угу. посиланнячка і перелік, щоб людям було цікаво, можливо, хтось відкриє для себе якісь суперкруті поради. Як ти думаєш, IT – це там сфера молодих? ну просто ти от викладаєш в ІТ школі. Якого віку у тебе там студенти, і чи є у них якийсь бекграунд там технічний, чи є якийсь, ну, якась у них там технічна освіта? Здебільшого можеш розказати нам про портрет учня і наскільки взагалі важливо дійсно йти в університет там навчатися і мати технічну базу? Ну... Uh, no. Портрет вийде негарний, тому що дуже велика кількість людей, і вони всі різні. Тобто в мене там в групі є, наприклад, і чоловіки, і жінки, і від, напевно, 23 до десь 40 років. Тому, якщо зібрати це якось ну, в середній портрет вийде щось таке. Не дуже, скоріш за все, гарне, тому що це таке різне. Але можна в будь-якому віці, мені здається, але потрібно. От ну, моя основна була, наприклад, претензія до Моїх умовних студентів, що вони мені починають там говорити щось, типу, на рахунок, що велика кількість домашки, а ти не розумієш, у нас теж робота є і так далі. Ну, сорі, ви маєте. ну Це важко, я прекрасно це розумію. Змінювати роботу завжди важко, але якщо ви хочете там змінити, неважливо чи це в IT, це будь-куди, ну ви маєте виділити найважливіше час. Тобто все, все питання часу. Будь-яка людина будь-що може, я вважаю, розібратися, тільки комусь на це потрібно менше часу, комусь на це більше, але і тому, і тому потрібно виділити, скільки потрібно часу, не годину в день. Ні, ні з чим в світі, ніхто не може розібратись, просто якщо він собі поставив ціль, там, годину в день. Інколи прийдеться вилізти за годину в день, а інколи ти прийдеш і такий, о, то я тут за 15 хвилин круто розібрався. Я не хочу більше затрамбовувати, щоб не перетиралось. І це теж окей. Тобто, ці рамки вони ну, мені здається не працюють. І мені здається, що чим старше людина, тим більше в неї, от оцих от. Якихось, ну, те, що я бачу по своїй групі, в, в них, типу, є от чітке: оце, ну в мене є основна робота, в мене є сім'я, я її маю покормити, а потім вже ці курси. Сорі, ну ти заплатив за цей курс якусь свою суму, ти хочеш, щоб тебе щось змінилось? Ну, це. Щось має стати. Коротше, віддалі це мало, взяти мало, якусь відпустку години. на кілька місяців, напевно, що спробувати взагалі увійти да, в цей да. світ, тобі зрозуміти, потрібно... чи тобі це близько, чи ні. І дивись, банально, як працює це в нормальних it компаніях навіть в Україні я знаю декілька it компаній, в яких працювали мої друзі. В них як працює? Ти просто кажеш. Приходиш до мене, ти кажеш, я, ну я вже не бачу тут ніякого розвитку, я хочу займатися там, програмуванням, умовним, але я хочу там уйти в Data Science, наприклад, таке от щось містичне, про що зараз всі говорять. І я хочу туди перейти, я знаю, що я зможу. Тобі, от, у, це не у всіх далеко, на жаль, так, але є круті компанії, які кажуть: Окей, тобі платять твою зарплатню. Ти півроку, чи скільки тобі потрібно, скільки тобі потрібно, ти навчаєшся. Тільки ну вони звичайно якось контролюють, є певні там. Тобто, в тебе понятно, там домашку ніхто не перевіряє. І нема такого, що кожен приходить, каже, що вчиш, ні, є тобі, або дають якогось ментора внутрішнього, тобто людину, яка в сфері, яка буде дивитись на твій прогрес, і або скаже, що сорі, в тебе там нічого не вийде. Ну якщо це це ж також буває так, або в якийсь момент скаже: от <кій> от тепер ми можемо з цією людиною вже реально працювати. Ось, і це окей, тому що ці компанії розуміють, що якщо ти зараз почнеш активно вчити Data Science, а ти до цього там писав лише там одну просто сторіннички на сайті. Ну тобто ти там собі просто писав ui ку Це сорі, але це ну, величезна. Інтерфейси, тобто те, як виглядає там, наприклад, сайт. Ось і ну це потрібно багато часу витратити. І вони розуміють, що якщо ти почнеш після роботи вчити, то або в тебе не буде там результату, або ти якісно впадеш тут на роботі. Тому вони розуміють, що їм подобаєшся ти як експерт, їм подобається. Ти саме важливо як людина, тому що великі компанії часто дивляться не стільки на технічний твої, а скільки в оці от так називаємо софт скіли, це дуже важливо. Ось, і вони розуміють, що щоб не втратити тебе і щоб мати якісь реальні результати, їм дешевше і якісніше просто дати тобі твою зарплатню і дати час, і дати можливості вивчатись, а потім ще й залишити з тою ж самою зарплатньою, що дуже важливо, тому що ну ти, якщо дуже сильно змінюєш, ти йдеш на тих самих 100-200 доларів і шукаєш заново роботу. А ти в тебе наприклад 10 років досвіду, і ти вже морально трошки не готовий там півроку ходити по співбесідах і так далі. Ось, і вони в кінці ще, може, якщо ти все добре себе проявиш, вони візьмуть тебе на роботу, а не проявиш, повернешся назад до того, де ти був, тому що там ти експерт, і там ти покриваєш гарну галузь. Тобто, ну отак от тобі дають. Це, це, це люди за це гроші платять ну, не просто так. Тобто, от вам робочий приклад, що потрібно виділити на це час. В мене є знайомий, а, ну, він айтівець, і він вирішив піти на курс. А, як правильно проходити співбесіду у світі IT для того, щоб підготуватися до проходження співбесід? Ти віриш, що це ефективно? Да. Це, ну я, я не дуже вірю в курси в цьому випадку, але це абсолютно ефективно. Це чисто скіл, це навичок. Нав... Навичка. Навичка, навичка. Дякую. Це навичка, яку ти можеш навчитись ну, чітко відпрацювати. Я колись боявся, типу, співбесід, і я розумів, що. Я людина, яка любить змінювати роботу. Мені подобається от сам цей от, ну, типу, як коли ти знайомишся з дівчиною, типу. в тебе нові якісь відчуття. От коли ти приходиш на співбесіду, приходиш в компанію нову, тебе нові відчуття. От мені подобається цей момент взагалі, і я навіть зараз там не планую змінювати, але ну, зараз в мене дуже багато роботи я не собі дозволити проходити співбесіди. Але там півроку назад я просто для того, щоб тримати себе в формі формі, я проходив співбесіди. А коли я уходив з другої роботи, я хотів якісно змінити щось в житті, я спеціально там відкрив свою свій, свій буквально для всіх регіонів. Тобто я проходив співбесіди в Дніпро, в Львів і так далі. У мене там було десь, напевно, під 30 співбесід за місяці-півтора, півтора місяця, десь. Около 30, да тоді там 28, щось таке. Я просто проходив. Ну мені не важливо було, мені скажу, да чи ні. Я скажу правильно чи ні. Я записував собі просто там задачки, які ти да, підібені задачки, які питання задають, що я не знаю, де в мене прогалини, І потім, в якийсь момент, в мене був такий період, що я просто я, я йшов на то я знав, що я туди пройду, і я проходив. Потім звичайний попав на компанію, де мене дуже опустили на землю. Вот я прям вийшов і стояв так дуже довго дивився в підлогу. підлову. Зараз би ти пройшов туди співбесіди. Як а вийшов. я туди й пройшов потім співбесіду. Я туди ще я раз не пройшов за співбесіду. Потім через три місяці я ще раз туди проходив співбесіду, Я ще раз не пішов, я ще готувався. Ще через чотири місяці я вже технічно туди пройшов, і я потім вже менеджерську не пройшов. І потім я ще раз технічну і менеджерську проходив і менеджерську не пройшов. І я сказав: ні, походу в нас щось з вами не менчиться. Але я там за рік проходив туди співбесіду. я Кажу раз за чотири. Ну і в результаті прийшов. що? Да, так ні, ні, я офер від них так і не отримав. Але мені було важливо більш технічно, а не менеджерсько, тому що менеджерська це ж більше по той, про те, як, як ви мечетесь як люди. Ну, типу, от в компанії є цінності, в тебе є цінності, і мені здається, що це важко від, відточити. Але мені було більш важливо е, пройти тут. Я зараз окей відношусь до того, що мені скажуть ні. Тому що я розумію, що якщо я як людина не буду підходити компанії, або якщо компанія не буде мені як людині підходити, нам буде дуже дискомфортно. Ну, в плані по цінностях, по поглядах, типу це до речі, класна порада для людей. Якщо ви часто проходите співбесіди, ви пройшли там технічний етап, але на менеджерському просто при приспіхуванням да, сорі, у нас різні цінності. Треба, треба заспокоїтись навпаки, напевно, напевне такі фух, ну значить, не моє десь на іншому місці буде краще, тому що залишатись працювати в тій компанії, де ти намагатимешся втиснутись в ті шаблони, а воно тобі не буде якось підходити. Да, мені здається, що да. ти потім цьому, зловиш депресію. на цьому етапі. 100% не потрібно, і в перший раз я зрозумів, що не потрібно брехати, коли я шукав першу роботу. Я Писав всю ісу. Ти собі. не прибріхаєш в резюме? <кхи> Ні. Е, я першу роботу, коли шукав, я писав собі всі технології, з якими я хоча б ну 5 секунд працював. От якщо я от, десь підключив якусь бібліотеку, просто підключив і навіть не скористався, але підключив, я писав, що я її знав, я вже про неї читав. І я зрозумів, що це мені вистрілює дуже сильно в ногу, тому що я приходжу, мене починають запитувати, а я ну, абсолютно не розумію. І тоді я зрозумів, що коли я просто вичеркну це, Стало ну ваще? я не буду. Ну, Я не буду в моменті, коли я не знаю абсолютно нічого. Тобто, так, да, я звузив свій оцей, оцей, оцей спектр, трошки його потім все-таки розширив, але я витратив час на теоретичну базу, щоб в мене було якби, ну, розуміння, про що ми говоримо. Ось, А на менеджерській абсолютно не можна брехати, тому що, ну, я ж, потім так, буде да, впротинуватися, так, в, в так як ми обговорили щойно, ти будеш не в своїй трілці, тому не можна. Ти як вважаєш, от IT – це творча професія. Ти просто з таким запалом про неї говорив. А дуже часто кажуть, що IT — це там креативна індустрія і все таке, але ну, люди малюють собі картинку, що це чувак, який сидить за комп'ютером 24 на 7 і ходить. Де ж тут креатив? Ти числами там да, займаєшся? Ну, умовно. Я кажучи. Я ну, ну, да, да, да. На екрані це, цифри якщо якщо бачиш. Ми да, говоримо, що там розуміння в тебе про IT, це з фільм пишемо. Але ні, то давним-давно вже це так не працює. Так, да, я вважаю, що там є творчий момент. Там дуже багато, як і в творчій роботі, в принципі, є рутинних штук. Тобто, якщо ми там говоримо про написання сценарію, круто придумувати ідею, не дуже круто писати там в якісь деталі. Да. Да, деталі, наскільки я знаю, не дуже люблять люди писати. Є даже люди, які пишуть окремо лише, оцей от, на, на цей скелет м'ясо новіше. Так само тут дуже часто буває типу рутинних якихось роботи. Але ну, якщо, якщо ти знаходиш цікавий собі проєкт, мені здається, і в мене так принаймні було, якщо ти знаходиш якийсь класний, цікавий для себе проєкт, то бувають моменти, коли ти щось довго пишеш, а потім можеш отак от прям сісти. І так дивитись довго, і такий і... клас. Ну, це типу ти можна, отримуєш ейфорію і задоволення можна... від результату? Так, вже? Ну, ейфорії ну, і задоволення від результату, це взагалі особливо перших декілька років, коли для тебе це щось таке магічне. Ну ти. Ти теж буваєш. Ти, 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 ти вже якийсь період працюєш, але ти те, теж знаходишся по ту сторону, коли ну, люди, які далекі від і так вважають, і люди, які перший період працюють, вони дуже часто вважають, що ну це щось дуже магічне. Ти щось там написав, воно щось запустилось. тебе дуже часто буває момент, коли ти щось написав, Майя. абсолютно не розуміючи. Там в мене також зараз бувають моменти, коли я щось написав, не розуміючи, і воно працює такий, ну слава Богу, дай Боже йому здоров'я. Але. Але ну, в таких моменті, звичайно, рідше буває. І ну, так, да, є. Мені здається, є творчі момент. Я, я, я це перше зрозумів до того, як почав працювати. У мене батько, наприклад, не міг зрозуміти, що я довго не можу знайти першу роботу. І він мені постійно казав, ну, може щось друге попробуєш уже. Ось. І я йому казав: це, я, я вирішив, що це найкращий варіант це описати. Я кажу: Пап, ну ти от розумієш, є ну, багато хто може написати вірш. І ну, зараз через роки я також це вважаю, але я вже трошки по-іншому до цього відношусь, Багато хто може написати вірш, але такий вірш, як поет, ну, не кожен може написати гарний поет. Тобто, і, і поети є теж зі специфічними результатами. Але ну, гарний поет напише гарний вірш. А людина, яка далека від цього, напише поганий білий вірш. От. Е, тому мені здається, тут так само є люди, які ну, пишуть аби і писалося. А є хто ну, намагається якось зробити це, щоб і після нього хтось. Ну, тобто ти тримаєш в голові, що після тебе з цим хтось може теж буде працювати. І, ну, звичайно, класно, коли ти тримаєш в голові, щоб от би мене мудаком не називали потім. Мені ще знає, що ну, от, якщо із останнього підсумовувати цей випуск, тому що багато технічних якихось термінів почули, я сподіваюся, що людям стало більш зрозуміло про зарплату, хтось вже захотів піти в ІТ. Е, е, мені цікаво, я собі так малюю портрет айтівця в голові, ну і дуже багато людей, мені здається, іноді так собі його уявляють, що це людина, яка там сидить постійно тільки за комп'ютером, нічим більше в житті не займається, іноді навіть там кілька днів рубашку там може не змінювати. Ну, сорі, ну, дуже багато людей десь так собі уявляють. Ну, так часто є. А, тобто ага. це не стереотип, це не упередження. Ну, слухай, а в якій в які, в які професії таких людей нема? Ти ж думаєш, немає лікарів, які ну, ходять в тому ж, тому що ну, це ж таке хтось. Ну, людині все одно, ну це ж теж нормально. Я абсолютно згодна, але є ж різні люди. Тобто є я, я до того, що не треба, напевно, зводити бачення люди. Всіх, Айтівці і, теж і, люди. Важко, важко буде повірити, але Айтівці теж люди і такі ж самі ж, як і всі інші. Ну, типу, є, є зануди, є нормальні, є цікаві, є нецікаві. У є твоїх тих, колег ну, чим займається там як, типу, вільний час, як хобі? Це ну, основном, додаткові основном... курси IT, чи це ж якийсь спорт? Ну, є, і от, якщо, якщо пройтись по моїй команді, у мене є колега, який додаткові мови вчить, тобто йому по приколу мови вчити інші, Програмування? З, якими, да, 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 з якими він ніколи не працював, і не факт, що буде. Тобто він ставить собі в внач... на початку року, він нову мову вибирає, обирає нову мову, і от він такий, так, все, от 23 й рік в нього TypeScript. От він мені постійно каже, все, у мене 23 й рік це TypeScript. І все, він буде вивчати там TypeScript. ну, Це просто як приклад. А потім ще в мене є чуваки з команди, які по баскетболу дуже сильно там, вони, вони грають в баскетбол, в них там вони в командах, в них там прям змагання, все класно. А є які готують. тобто там, Хто кондитеркою дуже сильно займається, а хто там по м'ясу дуже сильно тащиться і різні методи. Все що згодно. Є, хто малює, в'яжуть є. Чим часто. ти займаєшся? Я займаюсь джиу-джитсу, і це, ну, напевно, моє таке основне хобі на даний момент. Ти, ти в інше, ти повністю в інше собі уходиш з головою. Хтось пазли так само ж складає там від собі. Вимикається від всього-всього-всього і, і перемикається на пазли. Так само і тут. Коротше, треба мати все одно якесь хобі для того, щоб розвантажуватися, а може, Та, треба, не знаю, рішення швидше буде приходити. Треба, чим побільше в житті пробувати і всього. Круто, круто, коли ти багато чого знаєш, круто, коли ти багато чим цікавишся. І ну круто ж, коли я не знаю наскільки це правильно буде сказати, але там, ну от, наприклад, мені на днях колега сказав, що типу, блін, да важко з тобою, щоб ти в чомусь не, не цікавився. Ну, типу, от ми там за музику починаємо говорити, я там на якомусь рівні цікавлюсь. І мені так, а, а це? Я кажу, а знаю. А от з цього це мені подобається. І, типу, ну це ж все одно твоє его дуже сильно гріє, але воно гріє постфактум. Тобто, тобі до цього треба от назбирати цього всього, щоб потім ходити, і як там кажуть, час розкидувати камні і час збирати камні. Тобі потрібно збирати ці камні постійно, щоб потім жабки запускати. Я сподіваюся, що наш випуск надихне людей пробувати щось нове, накопичувати знання. Ну і звісно, працювати в кайф в задоволення. Не ставте собі ніяких обмежень. Я дуже сподіваюся, що після цього люди прийдуть ще більше успішних співбесід. Не будуть прихати в резюме. Можливо, когось наш випуск надихне на зміну роботи. Ми обов'язково залишимо під випуском перелік з літературою. Дім, дякуємо тобі, що прийшов виділив час. Сподіваюсь, що надихнув нове покоління Айтівців. Посилання на твій інстаграм також на ютубчику залишимо. Ну і дуже дякуємо нашому партнеру, платіжній платформі Пайонір. За те, що знання стають більш доступними, це був по своєму бізнес. До нових зустрічей, папа. своєму -па. подкаст.